Повалений вождь у Шепетівці дав надію на зміни в центрі міста, адже зелений куточок приваблює дітей та дорослих тишею та прохолодою. Останнім часом ще радянський асфальт вже заростає травою, а пляшки та сміття промовисто натякають про виховання відпочиваючих. Цей сквер – це територія відпочинку місцевих громад. Він повинен бути чистим, зручним, особливо для нашого молодого покоління. Як ми бачимо, гуляє багато маленьких діток, і вокруг них склянки, пляшки, паперові пакети. Таких куточків відпочинку у Шепетівці не так багато. Майже усі вони не реконструювали ще з часів Союзу. А на фоні сучасної розбудови міста майданчик виглядає вкрай занедбано. Не дуже подобається цей сквер, який знаходиться в самому центрі. На жаль, за ним ніхто не дивиться, не прибирають його належним чином. Пам'ятник Леніну прибрали, але, як ми бачимо, досі нічого не змінилось. Вихователька Олена разом з дітьми ходять сюди на відпочинок. Пришкільний дитячий табір знайшов частинку природи у великому місті. Місце дуже хороше, вдало вибране, в центрі міста, недалеко від основної частини міста. Можливо, якби привести трошечки його більш в цивілізований вигляд. Своє бачення розвитку маленької батьківщини мають і діти, що тут зазвичай відпочивають. Я бачу в майбутньому цього парку, що він красивий. Якщо б не було сміття, то б він був ще кращий. Мені хотілося б, щоб люди турбувалися про це місце. Щось нове побудували і кидали сміття в смітник. Не смітили, не забруднювали природу. Міський бюджет велике перепланування площі не передбачає. Нестача коштів традиційно відкладає цей процес на роки. Проте шепетівчани не стали чекати допомоги держави. Зібравши ініціативну групу, необхідні папери та грошовитих спонсорів подалися на узгодження документів до міської ради. Проте рішення забракували. Члени виконавчого комітету не підтримали самого проекту. Усі 8 членів виконкому утрималися, а значить, що наш проект не може почати своєї реалізації, тому що на балансі знаходиться площа Героїв Небесної Сотні. Чому депутати не пішли на зустріч ініціативній групі в міській раді, це пояснюють помилками в розробці та подачі документів. А ще, каже головний архітектор, проект завис, бо не мав необхідної суми. Вони збирались робити за свої гроші, тобто збирати, відкривати рахунок, збирати гроші підприємців, населення і робити цей благоустрій. Питання, чому виконком не проголосував, це питання до виконкому. Все, що від мене залишило, я зробив. Що ж конкретно зробило управління архітектури, не маючи грошей на реконструкцію, чоловік не уточнив. У ініціативній групі показують серйозність намірів. Це її розроблений проект і кошторисна документація. Гроші, кажуть, теж є. На будівництво фонтану та нову бруківку планують витратити більше мільйона гривень. Ми хочемо зробити хороший культурний, приємний уголок в місті Шепетівка. Справа об'єднала досвідчених керівників знаних підприємств на Шепетівці. Серед тих, хто вболіває за естетичне наповнення міста, і Володимир Сасюк. Головний лісівник краю знає, як зробити площу ще красивішою. Ми би хотіли бачити наше місто охайним, гарним, щоб була гарна лавочка, щоб була смітничок, щоб були доріжки, щоб от буває, що от в центрі дивлюся або в парк разом з владою, разом з людьми, разом з громадою. Але їх треба сьогодні піднімати. Я впевнений, що ми це можемо зробити. І дуже би хочеться жити в гарному, файному, чистому. То чому ж місцева влада не йде на зустріч ініціаторам змін на площі Героїв Майдану? По відповіді пішли до Михайла Полудюка. Саме він зараз виконує обов'язки мера. Чиновник зголосився прийняти нас лише по обіді. Зараз поки зайнятий. Такий графік, що він зараз зайнятий. Можливо, я ж кажу, в другій половині дня. Ми не стали чекати сутінків і завітали у владний кабінет непроханими гостями. На незручне питання Михайло Полудюк відповів двозначно. Мовляв, хай врахують всі зауваження і співпраця буде. Ну, оскільки є ініціативна група, яка готова це робити, будь ласка, тільки мене цікавить, щоб воно було законно і покроково зроблено, щоб все було розписано. Проєктно-кошторисна документація, вони, до речі, зразу заперечували, що не треба ніякої проєктно-кошторисної документації. Коли ми стали обговорювати все,
зробили, все нормально, зробили свої розрахунки, ми подивилися, більш-менш нормально. Реконструкцію площі Героїв Майдану у ініціативній групі вирішили таки розпочати, а дістати згоду у владної сторони – то лише справа часу. Коли є ініціатива сьогодні вкласти гроші і зробити реконструкцію в місті, відновити щось в місті, побудувати щось нове, а ми не бачимо підтримки від влади, то виникає питання, чи все правильно в нашому місті, чи правильну владу ми з вами свій час обрали. А щоб справа просувалася швидше, всі, кого об'єднала благородна мета, з ініціативної групи перетворилися на громадське об'єднання «Ліга керівників». Будучи юридичною структурою, тут сподівається пришвидшити процес будівництва оази відпочинку у Шепетівці. Тетяна Москальчук, Володимир Вінськевич. Новини, телеканал «Ексклюзив».